Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. Гривня найближчим часом може впасти. Про піке національної валюти, про причини піке будемо сьогодні говорити з президентом Асоціації «Дніпровський банківський союз» Володимиром Косюгою. Я вас вітаю. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що ж зараз відбувається на валютному ринку? Ну, по-перше, я зразу хочу відмітити, що це постулат і особова думка про те, що гривня там в крутому піке. Зовсім ніяких таких предпосилок для того, щоб гривня створила таке піке, на сьогодні немає. Звісно, на сьогодні економічна складова дуже така важка для України, і те, що на сьогодні, ну, ми розуміємо, економіка на сьогодні знаходиться в стагнації. У нас криза економічна. У нас на неї наклалася криза, пов'язана з ковідом, а у нас ще й політична криза. Ну, тому у нас такий, знаєте, ідеальний шторм, коли у нас всі кризи разом, і це не може не там свого влияння, чи якось там сказати, на економіку. І тому дійсно гривня знаходиться під тиском, але такого, щоб ми відчули це, як це було в 2014 році, коли трикратне знецінення національної валюти, до такого ми не дійдемо, тому що для цього нема таких передумов. Що зараз відбувається? На сьогодні ми розуміємо, що є дефіцит бюджету, що у нас на сьогодні приймається бюджет наступного року, і він вже буде прийматися з дефіцитом. І якщо на сьогодні наші керівники держави не знайдуть джерел перекриття цього дефіциту, то, звісно, гривня отримає додатковий тиск. Але що ми маємо в пасиві? В пасиві ми маємо стабільну банківську систему, в пасиві ми маємо дуже там стійкі на сьогодні валютні резерви Національного банку. На сьогодні ми маємо скорочення витрат в, скажімо, в доларах, тому що в зв'язку з тим, що у нас тепла зима знову, у нас зменшуються витрати на опалення, у нас зменшуються витрати на енергопоживання, і ми менше витрачаємо. Тому дійсно українська валюта, вона там трохи волатильна, вона трохи нестабільна, але подивіться на сьогодні на обмінний курс, ми мали там 28,6. Після цього мали 28,15, на сьогодні 28,20, то ми в рамках десь 2-3% маємо коливання. Це нормально. Це нормально, і це ніяким чином не вказує на те, що у нас гривня завтра знеціниться, і завтра у нас буде курс, ну як там 35-40, хтось там, а дуже панікюри такі казали 60. Ну, навпаки, на сьогодні ми бачимо, що всі світові економіки на сьогодні знаходяться у стані стагнації, і відношення національної валюти до інших валют – це відношення економік. І тому, якщо українська економіка впала, наприклад, на 3,5%, а економіка там Португалії або Італії на 5%, то гривня навіть укріплюється по відношенню до економіки, до тої валюти, яка там входить на той території. Тому на сьогодні я вважаю, що ми закінчимо цей рік от з курсом до 29, як він планувався. І більш того, ми зараз входимо в період, коли зростають витрати домогосподарств, ну, на святкові дні, на подарункові набори. І, звісно, з цього починають доставатися кубишки, як це матрасники, і залишки там доларів, які зберігалися, вони на сьогодні конвертуються в гривні і цим самим підтримують національну валюту. Крім того, у нас продовжується на сьогодні, скажімо, раллі продажу сільхозвиробників, і до України надходить валюта, яка теж підтримує національну гривню. Ще що з того, що може підтримати гривню, це те, що заробітчани, не дивлячись на те, що у нас були локдауни, був карантин, все ж таки підтримали національну валюту тим, що в Україну зайшло близько 8,5 мільярдів доларів, це переказів від заробітчан. Ну, це менше, ніж було в попередньому році, там близько 12,5 було, але це більше, ніж нуль. І це дійсно вже така суттєва підтримка національної валюти.
Крім того, продовжуються перемовини з МВФ про надання підтримки, про надання кредиту в рамках стендбая. І дійсно є вже такі очікування, що до кінця року буде місія МВФ, і можливо вже на початку наступного року ми отримаємо наступний транш стабілізаційного кредиту. Тому ніяких таких предпосилок для паніки чи там бігти і терміново скупати долар для того, щоб зберегти свою гривню, я не бачу. От більше того, якщо у вас є стільки гривні, що його необхідно конвертувати, срочно необхідно конвертувати долар, то я вам заздрю, тому що на сьогодні у населення нема таких збережень, такої гривньової маси для того, щоб її конвертувати в долар. Що стосується банківської системи, то ми побачили, що незважаючи на те, що у нас на сьогодні є проблеми з економікою, вклади на сьогодні в банках зростають. І вони на сьогодні, не дивлячись на те, що навіть впали проценти відсотки на банківські заощадження, в доларі вона рідко коли досягає 5% річних, а в гривні 10% зараз ми не знайдемо. Тому і кредити на сьогодні впали, і ми вже бачимо, що дійсно кредит там на іпотеку може коштувати там 9% річних. Тому те, що на сьогодні заявляється про те, що катастрофічна ситуація і гривня ось-ось рухне, такого не буває. Я такого не бачу. А з приводу співпраці з МВФ, ви сказали, що нам є перспективи очікувати наступний транш уже на початку 2021 року. А є от така думка, що співпраця з МВФ зараз досить заморожена, так навіть сильно, і нам від Міжнародного валютного фонду можна нічого не чекати. Чи дійсно це так? Є така думка, що ми знайдемо золото полуботка і ми зразу станемося мільйонерами. Ми кажемо про те, що МВФ невигідна ситуація, коли економіка України буде розбалансована і вона буде не керована. Тому підтримувати нас будуть. Більше того, ми бачимо, що у нас є призначення нового посла України в Сполучених Штатах. У нас є зрозуміння того, що в Америці новий президент і Байден, він більш проукраїнський президент, чим був Трамп. І ми можемо апелювати до того, що, можливо, нове керівництво Сполучених Штатів буде більш лояльно відноситися до України і до економіки. А МВФ – це один з найбільших донорів МВФ, це якраз є Сполучені Штати, і тому я більш оптимістично дивлюся на співпрацю з МВФ, і я вважаю, що критичних провалів він не допустить. І у нас є на сьогодні 24 мільярди доларів валютних резервів, то Національний банк може виходити з інтервенціями і піки гасити. Нема такого, що в закармах батьківщини нема жодного долару, і ми не можемо таким образом робити буфер для того, щоб він стримував некеровану девальвацію. Знову ж таки, з приводу локдауну, ви сказали, що ситуація абсолютно не критична. І все ж таки, чекати нам якихось наслідків, як це може позначитися на економіці, і чи можливо ці наслідки мінімізувати? Тут ситуація в тому, що на сьогодні наше Кабінет міністрів, вони трохи зміщують свої акценти, вони на сьогодні намагаються збільшити вагар чи тиск на малий і середній бізнес для того, щоб наповнити бюджет. І це, в моєму розумінні, це порочна і невірна стратегія, тому що якраз коли малий бізнес може себе забезпечити, коли він забезпечує нові робочі місця і надходження в бюджет від того, що в нього є робота, це краще, ніж коли відбувається ситуація, що у нас будуть черги за пособом по безробіттю і у нас не буде додаткового капіталу. Тому це все залежить від того, яким чином буде знайдено паритет між, скажімо, підприємцями, середнім і малим бізнесом і фіскальними побажаннями на сьогодні нашого керівництва. І друге – це відношення з олігархатом. Ми розуміємо все ж таки, що на сьогодні є там декілька больових таких точок, які не дають зростати Україні і на сьогодні дуже, скажімо, погано таку послугу роблять для України в очах наших закордонних партнерів, тому що питання з корупцією,
питання з олігархами, питання з монополізацією виробництва, воно таке знову постало. От, і це питання якраз воно буде в там. Дуже контрольовано, під контролем. Але я ще раз кажу, що ці стимули вони будуть використовуватися при перемовинах з українським топ-менеджментом, і я вважаю все ж таки, що нам допоможуть. Які є ризики в проєкті держбюджету на 2021 рік? Є от така думка, що у ньому закладено дуже великий дефіцит, чи дійсно це так? Ну, дефіцит закладений, тому що на сьогодні не можна знайти джерел його перекриття. Тому є захищені статті бюджету, і вони повинні бути, і повинні сплачуватися пенсії, повинні сплачуватися заробітна плата бюджетникам. І це питання, воно не може ніяким чином відстрочуватися. Це те, що життєво необхідно. А якщо на сьогодні ми будемо, скажімо, розуміти, що тільки український бізнес може підтримати українську економіку і давати важелі сигнали про те, що у нас є захист інвесторів, у нас є підтримка робочих місць, у нас є необхідність розвивати локальний бізнес і імпортозаміщення, то ми можемо достатньо без втрат перейти в наступний рік. Якщо все ж таки у нас буде продовжуватися ситуація, пов'язана з тим, що у нас корупціонерів не будуть доганяти, у нас буде допускатися, скажімо так, ситуація, яка склалася і на таможні, ситуація, яка склалася і з монополізацією окремих бізнесів в Україні, я думаю, що ми можемо потерпати. Можемо потерпати і на фоні, ще раз кажу, пандемії це може бути дуже погано. Будь ласка, запитання. Тобто, підсумовуючи, можу сказати, що українцям нема чого боятися стосовно падіння курсу гривні, і це прогноз до чого? До нового року чи і після нового року? Можете якісь рамки? Давай так, українцям завжди є чого боятися. Ми така нація, що ми можемо боятися всього. Дійсно, я вважаю, що курс 29 до кінця року ми витримаємо. От, по-друге, перше півріччя завжди історично воно йде на укріплення національної валюти. Тому, можливо, якщо будуть якісь проблеми з національною валютою, вона вже буде ближче вже до осені наступного року. Крім того, ми розуміємо, що світова економіка не відновилася. От, і після того, як буде відновлюватися світова економіка, після того ми зможемо розуміти, яким чином буде підніматися український бізнес. Ну, наприклад, на сьогодні Китай, який навіть показав зростання по відношенню до попереднього року, і вже споживання основних експортних позицій України на сьогодні зростає. Це метал. Це продукція хімічної промисловості, і це робочі руки. То якщо дійсно там оптимізм пов'язаний з вакциною, він справдиться, і, скажімо так, перше півріччя наступного року буде вакцинована там європейська частина найближче роботодавці України, то що допустимо про те, що у нас збільшиться надходження якраз від експорту робочої сили. Це вже на сьогодні велика стаття українського бюджету. Тому так, я вважаю, що не найкращі часи на сьогодні в Україні, але, вибачте, там за 30 років незалежності ми можемо на пальцях перерахувати, коли у нас були такі тучні або жирні роки. Ми завжди чогось боялися, або у нас завжди щось відбувалося. І, дивіться, у нас ще політична криза. Якщо ми в наступному році будемо переживати ще якийсь Майдан, або зміну Верховної Ради, або ще щось, якісь революційне, то прогнозувати на той період курс валюти – це буде вже неблагодарна дія така. Дякую. Да. Тобто, давайте так от, знову ж таки, підсумовуючи, долар нижче 28-29 очікувати чи не очікувати, купувати зараз або не купувати, як одіяти пересічному громадянину, от який висновок він може зробити з нашої прес-конференції? З нашої прес-конференції треба зробити висновок один, що ми повинні бути готові до того, що нам необхідно мати якийсь запас на чорний день. Якщо ми робимо запас на чорний день, то ми дійсно можемо його робити або в іноземній валюті, або складати гривню на доходну частину, на депозити в банки.
От, тому я завжди рекомендую для того, щоб, скажімо, обезопасити себе від якихось коливань, робити бінарну корзину, тобто свої збереження ділити на два, половину класти у іноземні валюти, там долари або євро. Євро на сьогодні укріпляється до відношення долару. Той, хто поклав євро, зберігав, він на сьогодні має більший здобуток. А другу частину, другу половину вкласти у гривні, в національній валюті, тому що там все ж одно там, на 1,5-2 рази відсотки більше. І дійсно готуватися треба. Готуватися треба, тому що що на сьогодні чекати від наших керманичів, то така... То жодні ставки, жодний трейдер вам не скаже, яким чином на сьогодні що в голові у наших там президента або кабінет міністрів, або хто з ними на сьогодні буде перемовлений, чи вони будуть через місяць, чи будуть через півроку. Тому от прогнозувати те, що а буде 29, а буде 39, це неблагодарна справа. Нема на сьогодні, на сьогоднішній день економічних посилів для того, щоб гривня рухнула, нема. Це факт. А чи зможуть вони створити найближчим часом такі предпосилки? Звертайтеся на сьогодні до наших там екстрено виздоравлюючих керманичів. Отаке. Дякую вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про курс гривні, що робити, чи буде вона падати найближчим часом, та причини піке національної валюти. Допомагав нам у відповідях на всі запитання наші президент Асоціації Дніпровський банківський союз Володимир Косюга. Ще раз вам вдячні за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!